Сьогодні в українському інтернеті з'явилися цифри затвердженого в Російській Федерації військового бюджету. Він складає, якщо я правильно порахував, вибачаюсь, ви можете перерахувати, це 10,7 трильйона рублів, тобто 121 мільярд доларів. Наскільки, якщо я правильно все порахував по курсу. Знаєте, в Україні весь наш з вами бюджет – це 90 мільярдів доларів. Знову таки, якщо я все правильно порахував. На 2024 рік. Тобто там 121 мільярд – це тільки військовий бюджет, а у нас 90 мільярдів – це разом із запозиченнями. Я порахував оці 3,3 трильйона гривень, трильйони, які є. Ну, будемо сподіватися, що оці 121 мільярд доларів, вони не будуть направлені тільки на Україну, бо все ж таки Російська Федерація дуже велика, і кордонів багато, і бажаючих багато, цапнуть щось теж багато. Тому сподіваємось, що сили у нас більш-менш будуть рівні. Але те, що надзвичайно багато грошей є в Російській Федерації, і частина цих коштів – це те, що платять в тому числі Європейський Союз за нафту, газ, інші види ресурсів. І про це також є інформація у відкритому доступі в Україні. Я вже казав, не робіть цього, спробуйте, не дай Бог, там, в Росії замовити якусь книгу, там, не знаю, будь-яку, і оплатити свою картою. І обов'язково будете мати великі проблеми. А ось коли наші партнери дають Україні не так багато, але закуповують на мільярди, а за останній рік, здається, там 180 мільярдів доларів закупились тільки країни Європейського Союзу в Російській Федерації, то зрозуміло, що їм є за які кошти воювати. Докладніше, телеграм в шапці профілю. І не агресуйте, будь ласка, на телеграм. Я не вкладаю в нього нічого і не ставлю реклами. Це канал, який я веду в свій власний час і хочу, щоб ви знали більше. Тому це я принципово в канал не переходжу. Ну, не переходьте, дивіться марафон. Це ваш вибір. Ваш вибір, що мати в голові. Тоді не ображайтесь, знаєте, коли будете знову казати. Знову те ж саме. Ви самі винні в цьому. Самі. Телеграм-шапці профіль. Ютуб також. Наш скоро там буде 10 тисяч. На секундочку.